Знаєте, документів, від яких кров холоне в жилах, надзвичайно багато. І можна тут ми можемо присвятити 10 передач цим документам, і це буде просто жахливо. Але я хочу навести два випадки, які незнавно віднайдених документів, які ще не ведені до наукового вжитку, ми готуємо до друку це все діло. Це ситуація в Голопристанському районі Херсонської області. От. Січень місяць 33-го року, 2-га година ночі. Селян виганяють дітей, жінок усіх, виганяють з хат на мороз. Для настрашення жінок обливають водою. Де хліб? Де хліб? Ну, гітлерівці мали би повчитися. Німецькі нацисти мали би повчитися у цих речей. В цьому ж Голопристанському районі, в цьому ж селі, про яке я оповідаю, селян заганяють до клубу. На сцену ставлять стіл. На стіл трьох одноосібників, які не виконали план хлібозаготівель. І в них не знайшли зерна. Підходять з факелами і починають їх підсмажувати. Щоб вони кричали, верещали і нібито видали, де в них там схованка, де той хліб. Це неможливо читати без брому, і це неможливо передати. І таких речей багато. І про канібалізм. А дитячі